Це вулиця Галицька у Тернополі. Тетяна Рудик цією вулицею повертається додому. Тротуари не почищені, ноги вже мокрі за 2 години, дорога не почищена, каналізація погано працює, всі бризкають на людей. Ніхто не прибирає вже, я тут 3-й рік живу на Ломоносова, то так 3-й рік і калабані тут є. Тернополянка Ганна Бідун йде до магазину. Справа в тому, що тут ні перейти, ні переїхати не годин. Ви бачите самі, це сьогодні не дощ. А як дощ, то ми тут топимося. Ми з двору не можемо вийти, ні хліба купити, ні нічого. Ні дороги нема, бо вона вся залята, ні тротуару немає. А це вулиця Паркова біля дитсадка. Дитина ноги моче, подивіться, які капці в дитини, які в мене. Я вважаю, що не є нормальні умови прибирання. Ось так виглядає тротуар на вулиці Весела. Вікторія Глущак із сином повертається з поліклініки. Зовсім не прибрано, ви самі бачите. Дуже багато снігу, каша з піском, ну нереально пройти. І слизько, звичайно, тому що така каша і ходити дуже важко. Навіть коли посипають піском, це просто суцільне болото і можна просто впасти, ногу зломити. Начальниця відділу благоустрою Тернополя Оксана Лоборак розповіла, чому не всі тротуари прибрали. Були задіяні вночі 17 одиниць техніки спеціалізованої, як на дороги, так і на тротуари. І на ранок виїхало ще додатково 5 одиниць техніки. Ну, проблема, можливо, в тому, що одночасно неможливо охопити всі території. В першу чергу ми очищаємо загальні вулиці, загальне користування, а тоді вже техніка роз'їжджається по більш бічних вулицях. І тому, можливо, є нарікання мешканців саме на цих вулицях, що на ранок, на 8-му годину не були очищені в повному об'ємі вулиці. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.